21 річниця сьогодні виводу віз з Афганістану. Ми, у нас це свято, День перемоги. Наразі йдемо до пам'ятника, до нашого. Положимо квіти до загиблих, які загинули. Клонимося їм. І потім у нас торжественна частинка буде. Панахіда відправить, батюшка. Торжественно потім буде у нас в будинку культури в Тисільчику. Уже третя частина тих, що були, залишилася отут у строю. Дуже багато хлопців вже немає. Молодих тобі. Дуже молодих, дуже багато не зможуть прийти. Тобто не змогли, зараз знаходяться там біля пам'ятника. От зараз знімете, побачите, буде більше нас. Але фізично вже вони не можуть колоною пройти. Пам'янути, побути присутніми, побачити друзів, поспілкуватися. Це дуже хороша пам'ять, це фронтова дружба. За загиблими проведуть учасники бойових дій у Республіці Афганістан, митрофорний протоєрей Іван Поляниця, митрофорний протоєрей Борис Облаканець та ієрей Степан Маринич. Словен Бог назавжди, нині повсякчас. І навіки, віки. Родиця чистая, що маріло породила на спасіння всі. І за відпущення всякої провини біженої. Протягом 6 років тисячі воїнів-афганців продовжують зі зброєю в руках захищати нашу державу. Більше 200 з них поклали своє життя за нашу незалежність. Ми низько вклоняємося всім загиблим. Вічна пам'ять. В нашому місті вже багато років діє комплексна міська соціальна програма «Турбота». Приємно відзначити, що в цьому році ми підвищили розмір одноразової виплати, яка складає 5 тисяч гривень. В минулому році було 1500, а в цьому році 5 тисяч гривень ми отримали одноразову допомогу. Крім того, є така програма, це коли бере будинок участь в муніципальній програмі співфінансування для утеплення, проведення капітальних ремонтів, то саме ту частинку, яку необхідно погасити сім'ям загиблих, за рахунок міського бюджету ми погашаємо. І основна проблема – це здоров'я. Здоров'я сиплеться, тому що вже за 60 років ті, хто були в Афганістані, є самому молодшому 51. Проблема не вирішена ще з житлом. Проблема з комунальними послугами. Зараз вирішили проблему з оплатою комунальних послуг. А так, нестабільність держави, як кажуть, трохи психологічно так важко зараз такий час. Але ми тримаємося, організація діє. Верніться живі, країнці плаю, верніться в краю, що зветься війною.